Вітаю всіх на своєму каналі. Всі вже звикли до дощів. Сьогодні вже два рази падав, а сьогодні ми маємо 30 липня. І от опять хмара чорна. Вітер. І вже дощ капає. То капець. Громи, блискавки і дощ. Дощ починає сильніший падати і пора завершати відео і тікати до хати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.